А от вам і обіцяна зелена країна – Ірландія. Наша знімальна група забралась у саме серце Ольстера. Ось цей знаменитий замок Леслі знаходиться аж за 140 кілометрів від Дубліна. Практично на самому кордоні з іншою Ірландією – Північною, яка входить до складу Британської імперії. Будувала цей замок історично відома родина Леслі. Вони, як не дивно, шотландці і свого часу залишили вельми помітний слід в британській історії. А сюди, на територію цього шикового замку, перетвореного на цілий ряд елітних готелів, регулярно навідуються відомі персони. А от ми приїхали сюди з іншою метою – імення, який Олімпус. Один із лідерів ринку фотоапаратів вирішив таким оригінальним чином представити свого нового системного флагмана – камеру OMD-EM1. Вона випущена в магнієвому корпусі, тому стійка до впливу води, пилу та холоду. У неї, як стверджує виробник, найшвидший у світі автофокус. Та й взагалі вона може фокусуватися одночасно за 37 різними точками, видаючи якісне зображення фактично за усією площею фотографії. І робити це, ще раз наголосимо, надзвичайно оперативно. От як це виглядає на практиці. Камеру поставили в воду, закріпили на штативі і красота, коні, бризки. Олімпус робить серію шикарних, а головне – якісних знімків. І тут вам іще одна перевага апарату. Керується він ось звідси, з помосту, зі звичайного планшету. Ну і, звичайно ж, він створює свою бездротову мережу, до якої планшет і підключився, тому увесь результат зйомок ми в онлайні бачили з сухого помосту. Повноформатна матриця, точно така ж, як і у сучасних дзеркалках, продукує картинку на рівні з тими ж дзеркалками. Olympus, як відомо, використовує формат мікро 4:3. Сюди проставлено новий сенсор LiveMOS та крутий процесор обробки графічних зображень. Усе вкупі дозволяє як знімати хороше відео у форматі Full HD, так і творити якісні фотки в доволі незвичних, некомфортних, назвемо їх так, режимах. Ось бібліотека замку Леслі. А цей замок, до речі, знаменитий своїми, привидами. От ми їх і викликали, використовуючи довгу, постійно діючу витримку та підвищену чутливість матриці. Отак, використовуючи подібне ручне підсвічування, можна малювати цікаві речі поверх зображення, додавати цікаві деталі, одним словом, творити. І ми творили. Наступна зупинка нашої групи на території замку була, по суті, присвячена тому, що цю камеру розробляли у тісній співпраці з професійними фотографами, у тому числі фешн-спрямування. І олімпусівський системник може видавати ням-нямочки. От ми клацнули фотку просто в автоматі, як вам? А ось запустили спеціальні фільтри, якими начинений цей фотоапарат. А ще задіяли нову розробку – Color Creator, творець кольорів, який вибудовує цікаві кольорові схеми. Професійні фотографи, до речі, давали свої рекомендації і щодо ергономіки апарату. Тому з першого погляду незвичне розташування деяких поворотних кілець, клавіш та кнопочок має своє вмотивоване пояснення. Фешн-профі кажуть, що так буде краще і зручніше. А ми вас запевнено, що звикати до цих незвичностей довго нам не довелось. Ну і останній момент, який ми не можемо обійти своєю увагою, так це справді хорошу стабілізацію камери. Тут використовується 5-осьовий гібридний стабілізатор зображення. Виробник задіяв досить цікаву комбінацію магнітів, і в будь-яких умовах зйомка має усі перспективи бути якісною та приємною. Звичайно, в таких умовах, це ми про наш аристократичний замок, творити можуть далеко не усі. Але повірте, з хорошим фотоапаратом, нехай навіть із таким досить недешевим, результатом своєї творчості можна буде цілком і цілковито задоволеним. Принаймні, те, як він уміє компенсувати деякі наші чайниковські недолугості, таке зустрічається не так уже і часто. Насамкінець прошу у вас вибачення і за свою надмірну хрипоту. Ірландія – країна сирувата, дощик і вітер, самі розумієте.